Катерина Єпіхіна – чайний експерт з досвідом більше 7 років. Неодноразово брала участь у чайних експедиціях в Китай. Займається культурною і чайною освітою жителів Миколаєва. Організовує чайні майстер-класи, школи і церемонії. Так, доброго ранку вам. Я вас вітаю з поверненням до України, тому що, знаю, ви тільки нещодавно повернулися, ви були в Китаї, якраз на цих майстер-класах брали нові уроки для себе, так, нові знання, і зараз ми про них і поговоримо. Отже, подорож до Китаю, особливості збирання. Я думаю, це цікаво всім, тому що кажуть, що у них там майже ритуали цього, як вони збирають чай. Розкажіть, будь ласка, я знаю, що і ви збирали, теж навчались чому, тому вам слово зараз. Ну, дуже уважно відносяться до збору чаю, тому що, як може здаватися, це дуже просто. Так? Uh-huh. Ходиш, збираєш там якісь листочки або бруньки. Насправді це важко віднайти ці бруньки. Потім є обмеження, які потрібно збирати, які не потрібно збирати. Наприклад, не збирають якісь пошкоджені бруньки, пошкоджені вітром, комахами або людиною, якісь вже занадто великі або занадто малі, або якогось кольору там фіолетового. Це все відбирається. Для гарного, доброго чаю збирають лише першу гарну бруньку, яка підходить під усі параметри, і перші два листочки. Збирають у певний період року, у певний період дня, при певних погодних умовах. Є чаї, які збираються весною, тому що брунька вже виросла, набралася сил, корисних речовин, і молода, і це для зеленого чаю, наприклад, підходить. Є чаї, які збирають восени. Наприклад, такий улун тігуанінь, він найкращий якраз восени. Зрозуміло. Зранку збирають, коли вже роса зійшла, але коли ще не таке сильне сонце. Ну, я, наскільки чула і знаю, то збирають лише ось верхівку, так, ось з цього кущу. Тобто цей великий кущ взагалі не щипають, а тільки от верхівку, ту бруньку і все, так? Ну, дивлячись, для якого чаю, більшість випадків це дійсно брунька і перший листочок або перший, другий, а для деяких чаїв можуть збирати там другий, третій, четвертий. Але зараз скажіть про ставлення китайців до чаю. От як вони до нього ставляться, як, можливо, його п'ють, от проводять свої церемонії? Китай – це дуже велика країна, і в різних регіонах, в різних містах по-різному відносяться. Наприклад, якщо брати великі мегаполіси, то і там є чай у пакетиках. І не всі китайці знають чай так добре і так уважно до нього ставляться. Але є регіони саме чайні, і там, де вирощують чай, і місцеві жителі. Якщо характеризувати 3 словами, як вони ставляться, це просто, уважно і з повагою. Це, напевне, найбільше характеризує. Вони п'ють чай кожного дня. Це звичайний такий, навіть не те, що ритуал, а просто. Я так думаю, у них чай більше поширений такий, так, напій, ніж кава, як у нас в Європі. Ось. Так. Там саме чай, кава там не дуже смачна, і вони більше до чаю. Ось ми маємо деякі фото, це з вашого особистого архіву. Я пропоную нашим глядачам теж їх виводити, показувати і коментувати, що вони є, тому що багато із фото, я думаю, ніхто не бачив, ще не знає, що як виглядає, наприклад, чайна квітка. Ось це у нас проводиться церемонія, так? Заварювати чай, документувати. Це ми на чайній плантації були, це із цьогорічної поїздки, провінція Юннань, це регіон Менхай, і ось там ми збирали трішки чаю. І там, наскільки я пам'ятаю, ви писали навіть, що для 1 кілограму чаю, такого готового, так, треба 4 кілограми свіжого мінімум, листя. Так? Мінімум 4 кілограми, тому що проходить деякий технологічний процес, чай втрачає вологу і відсортовується, тому так зменшується. І тому це дуже важко зібрати багато чаю, щоб зробити потім готовий вже.
Ну от, знаєте, дуже цікаво, я думаю, для тих, хто не їздив, ви не будете проводити зараз навіть дегустацію цього чаю свіжого, так, скоро, якщо не помиляюсь, 1 грудня, так, для миколаївців, якісь нові знання, так, будете їм передавати, от які нові, от поділіться, і взагалі враженнями своїми від цієї поїздки. На усіх своїх чайних подіях я вже проводила раніше і буду проводити, і от найближче це 1 грудня. Я стараюсь розказувати щось цікаве, нове, тому що не всі знайомі з цією культурою, і багато чому ми можемо повчитися і у китайців, які в мене враження від цієї поїздки? Я вражена. Мені дуже подобається ця країна, їх культура, традиція. І це така країна, в якій вживаються одночасно і великі високотехнологічні міста. Ти просто вражаєшся цими винаходами. І в той же час там є такі села, які позбавлені цивілізації і живуть в своїх там традиціях. Дуже великі контрасти, і це вражає, і це цікаво. Це дуже круто. Я думаю, ті миколаївці, які, можливо, колись планували чи зараз мріють, тепер знають, що там найцікавіше, що можна побачити в Китаї, як збирати цей чай правильно і як його правильно заварювати, взагалі пити, бо це ж спеціальні традиції, там так, ритуали. Дякую вам, що завітали. Я думаю, ще у нас в студії проведемо дегустацію, покажемо, як правильно заварювати, щоб миколаївці вдома собі глядачі наші так робили і практикувалися. Я нагадую, Катерина Єпіхіна, чайний експерт, була сьогодні у нас в гостях. Дізналися ми про ставлення китайців до чаю, до того, як вони його збирають. Дуже цікава інформація.